Незвичний ресторан відкрили у Нью-Йорку. Їсти там можна лише стоячи. Власник закладу японець усіх відвідувачів годує класичними американськими стейками. Від клієнтів відбою немає. У чому ж секрет популярності, розкажуть наші кореспонденти. Відвідувачі шикуються в чергу від самого ранку. Біля входу перших гостей особливо вітає господар закладу – японець Куніо Ічіносе. Усередині залу бігають офіціанти. На сніданок клієнти обирають оригінальні рецепти стейків. Зараз ранок, тому я не хотів брати великий стейк. Замовив маленький шматок, з'їв стоячи і, знаєте, мені сподобалось. До ресторану, де дозволяється тільки стояти, ходять парами. Навіть на романтичні побачення. Ще одна особливість стейкхаусу в тому, що за бажанням відвідувач може самостійно підсмажити собі шматок м'яса. Мені здається, це чудова ідея, адже я спалюю калорії, поки готую. Стою собі чи рухаюся, весь час тримаю поставу. А ще їм протеїни, тому все досить непогано. Задум господаря був таким. Якщо клієнти їстимуть стоячи, він заробить більше. Кожен затримується в ресторані не довше, ніж на півгодини. У закладі немає кави і десертів, а отже немає причин затримуватися. Відвідувачі їдять і йдуть далі. Приходять нові клієнти, а кухарі смажать нові біфштекси. За день обслуговують зо 200 людей. Ресторан дає прибуток, хоча спочатку японського власника відкривати такий заклад відмовляли. Коли я ще тільки виношував ідею створення такого ресторану, американці казали мені, в нас немає такої традиції їсти стоячи. І знаєте, що я подумав? Якщо так їдять в Японії, там це користується попитом, то чому в Америці не вийде? Класичний рібайстейк обійдеться в 19 доларів. І Ічіносе пишається. Заснував свій бізнес ще в Японії. Тепер підкорює Нью-Йорк. Планує відкрити ще 10 таких ресторанів у Великому Яблуці. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.